Про освітні процеси, зокрема про його безпеку, говоритиму далі із Олександрою Пітушковою, головою Геоцентр інноваційної освіти «Просвіт». Я вас вітаю, пані Олександра. Вітання. А от щойно в нашому ефірі був сюжет про навчання дітей-переселенців на Буковині. Не всі учні йдуть на офлайн-навчання, деякі продовжують навчатися у своїх школах, але дистанційно. Загалом, чи є у вас такі дані, наскільки поширена така практика, що переселенці обирають вчитися онлайн саме? Я почну з того, чи пам'ятаєте ви своє 1 вересня, бо я його прекрасно пам'ятаю. Це дійсно був святковий день, і тоді не виникало питання, чи дитина йде в школу, в яку школу, чи її школа не пошкоджена бомбардуванням. Сьогодні ситуація дуже різна, і мені сподобалося в сюжеті пан Іван гарно сказав про те, що важливо зважати на свої відчуття і розуміти, де ти знаходишся, який контекст цього регіону і що відбувається. Давайте подивимося на це ширше. Понад 3 тисячі закладів освіти пошкоджені, 261 заклад зруйновані повністю. Є регіони, де вибухи чути раніше, ніж сигнал тривоги. І тут ми маємо зважати на цей контекст, чи є укриття, чи є можливість проводити заняття з безпекою для дітей. Але якщо говорити про 1 вересня, яке відбулося цього року, мені все ще сумно, що він в форматі лінійки. Досвід Ізраїлю говорить про те, що в умовах небезпеки важливо працювати над тим, аби алгоритми безпечної поведінки були зрозумілі для дітей. І 1 вересня в Ізраїлі безпосередньо проходить за відпрацюванням цих алгоритмів. Звучить сигнал тривоги і діти, учні, вчителі, батьки відпрацьовують те, куди вони йдуть, де знаходиться укриття, яким чином вони мають діяти. Тому що, на мій погляд, безпека дитини – це не лише наявність укриття, а також і вміння ним користуватися. Тобто має бути безпечне середовище і безпечний дорослий. І це може вплинути на те, як берегти, навіть не дивлячись на війну, це може своя власна відповідальність може вберегти власне від негативних наслідків, які можуть виникнути. Пані Олександра, а у нас щось робиться, щоб було так, як в Ізраїлі? Чи здійснюються якісь кроки до цього? Ми працюємо, точно. Зокрема, громадська організація «Просвіт» зараз запустила програму про спільноти, де ми говоримо екосистемно, підходимо до поняття безпеки. По-перше, це комплексно. 1,5 мільйона дітей зараз навчаються дистанційно. І ця дистанційна освіта також має бути безпечною, якісною і зрозумілою. Тому наші програми включають формати роботи і безпечні алгоритми роботи в онлайні. Крім цього, ми включили туди і аспект психологічної безпеки, адже діти, вчителі мають нарощувати свою стресостійкість, і вчителі мають розуміти, як працювати з дітьми в умовах великої війни. Крім цього, це, звісно ж, про фізичну безпеку, але трошки теж ширше, тому що це не лише про ракетні обстріли чи мінну безпеку, це також і про безпечну дорогу до школи, про пожежну безпеку. Наприклад, вчора ми бачили, що всі заклади освіти в Києві було повідомлення про їхнє замінування. І це ситуація, яка не тільки в воєнний час може виникнути. І в таких випадках ми також маємо знати, що робити. Тому сьогодні стартувала програма про спільноти в 80 громадах України, в 18 регіонах, де є навчені тренери, які і відвідували Ізраїль, і навчалися командою спеціалістів. Вони працюють за навчально-методичним комплектом про безпеку і розпочнуть вибудовувати безпечне освітнє середовище в своїх громадах. І що важливо, зважаючи на контекст, де вони перебувають. Бо це і Закарпатська область, і Харківська, і Миколаївська, і Київська область. І це абсолютно різні контексти. Пані Олександра, чи є зараз якісь дані, наскільки наші школи забезпечені оцими укриттями, і чи покращилася ситуація порівняно, наприклад, з минулим роком? Порівняно з минулим роком точно покращила ситуація. Конкретних цифр я не маю, але те, що мені дуже імпонує, саме в підході Ізраїля, вони говорять про те, що
ми не завжди маємо закривати заклад освіти у випадку, якщо немає укриття. Ми маємо шукати можливість, де є укриття поруч, і напрацьовувати безпечний маршрут до цього укриття. Зокрема, так зараз ми бачимо ситуацію в Харкові. Сьогодні було повідомлено, що діти будуть частково навчатися в метро час від часу. І це важливий компонент. По-перше, ми говоримо про соціалізацію дітей і про їхнє навчання наживо, а саме метро в умовах, коли в Харкові не завжди є можливість спуститися в укриття, діти зразу в укритті починається урок, і там ми можемо гарантувати за таких умов безпеку, і при цьому десь більше проводити уроків наживо з дітьми. Тому мені імпонує те, що ми вже використовуємо те, що є можливості, є те, що у нас є довкола, і ми використовуємо це. Пані Олександра, як щодо навчання дітей на тимчасово окупованих територіях? Я нещодавно бачив буквально повідомлення, що там батьків, які не віддаватимуть дітей у школи, погрожують позбавляти батьківських прав. Але я так розумію, все одно є діти, які дистанційно навчаються в українських школах. Чи відомо, скільки таких дітей? Як взагалі це відбувається? Це паралельні навчання у нас і в тих школах з російською пропагандою, чи як? За даними Міністерства освіти, ті, що я зустрічала от буквально нещодавно, це 70 тисяч дітей, які навчаються за українською програмою на тимчасово окупованих територіях. Це, ну, надзвичайна цифра. Єдине, що мені хочеться побажати їм, щоб це навчання проходило цього року безпечно. Вони не ризикували життям своїм, доєднуючись до українських уроків. Я знаю, що українські вчителі, українські освітяни зробили дуже багато для того, щоб навіть ці включення були безпечними. Це закодовані імена, це вимкнені камери, це вимкнення локації, це передавання якихось завдань і видалення їх. Тобто це потребує багатьох зусиль. І тому я бажаю, щоб це для них не приводило до якихось більших ризиків для життя. І ми сьогодні з Просвіт напрацьовуємо програму для деокупованих територій. Ми чекаємо ці громади. І хочу сказати цим закладам, учням, їхнім батькам про те, що ми їх дуже чекаємо в складі України і готові швидко підхоплювати і сприяти тому, аби вони якомога швидше поверталися до повноцінного функціонування їхніх закладів освіти на українських, в складі українських територій після окупації, і ми готові їх в цьому підтримати. Ще маємо менше хвилинки на розмову. Хотів спитати у вас про дітей, які за кордоном живуть. Для них створили нову освітню програму. Вам щось про неї відомо і чому вона важлива? Вона важлива, тому що діти продовжують навчатися за кордоном. Це велика кількість дітей, і ми маємо враховувати їхні потреби. І розробивши певне рішення конкретно для цих дітей, це те, що я говорила на початку, як немає єдиноправильної відповіді для дітей, які навчаються по всій території України, наживо чи дистанційно, так само ми маємо окреме рішення запропонувати тим, хто проживає за кордоном, аби для них не виникало питання, на що мені повертатися, якщо я вже тут і мову вивчив, і перехожу в наступний клас. Ми створюємо умови, щоб вони продовжували вчитися за українською програмою, але при цьому діти не були перенавантажені подвійним таким вивченням уроків, домашніх завдань чи контрольних робіт. Таким чином діти можуть вивчати українську мову, історію України і при цьому паралельно інтегруватися і навчатися за кордоном, де вони з причин війни перебувають в евакуації. Тому це спосіб повертатися потім. Пані Олександра, я вам дуже дякую за все, що ви робите, і, власне, за ці цікаві відповіді на наші запитання. Це була Олександра Петушкова, голова ГО «Центр інноваційної освіти Просвіт».